Яким бачиш себе по закінченню кар'єри? Чи хочеш в футболі залишитися? Да, звісно, я хочу в футболі залишитися. Я думаю, хочу тренувати, піду вчитися на тренер. Кому б цього року ти віддав золотий м'яч? Месі. Найкращий спогад у кар'єрі? Всі чемпіонства, тому що чемпіонство – це людина працює цілий рік і чогось на кінці отримує якийсь титул. Найсильніший суперник, проти якого ти коли-небудь грав? Барселона сезону 11-12 або 10-11, пам'ятаєш. А футболіст найсильніший? Месі, звісно. Якби ти міг перейти в один з клубів, гіпотетично, що б це був за клуб, де б ти хотів? Барселона. Скільки було смс і дзвінків після голу Бісіклетти? Кстати, небагато. Може, від рідних там, ну, небагато. Улюблений закордонний чемпіонат? Іспанія. Закарпаття – це край виноробів. Скільки можеш за вечір випити вина? Вина? Не знаю. Я, кстати, вже давно алкоголь не потрапляю. Не можу сказати. Ну, є вина різні. Є, стаканчик може голову зносити, може другий стаканчик ноги відказують. Ну, я думаю, літр-півтора може. Українському футболу потрібні відеоповтори? Я думаю, везде в футболі потрібно вводити відеоповтори і систему ВАР. Кононов чи Луческу? Луческу. До якого віку плануєш грати, хотів би грати? А хотів до 35, ну, я думаю, прийдеться закінчити раніше. Чи знаєш якусь фанатську кричалку? Ми з тобою Шахтер Донецький, ей, ей. Львівські Карпати, оле, оле, оле. Та багато. Найгрубіший суперник або команда, проти якої ти грав? Полтавська Ворскла, мені вкається. Щось мені так не дуже вони подобалися, вони постійно агресивні, били. Така косяча команда. Скільки тобі згадували славнозвісні слова про яйця? Достати свої яйця і показати, що ми граємо вдома. Бувало, після інтерв'ю десь рік постійно нагадували, до сих пор згадую. Чемпіонство з Шахтарем чи Кубок України з Минаєм? Чемпіонство з Шахтарем.